обговоримо цю тему. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий вечір. Дякую, по-перше, що долучились до нашого ефіру. Станом на зараз, яка ситуація в Золотому? Чи фіксували ви особисто в зоні розведення чи поза зоною розведення обстріли? Поточніть, будь ласка. Ситуація в Золотому, в принципі, звичайна, як на кожній ділянці фронту. Тобто час від часу стріляють, потім тихо. Більше непокоїть, якщо трохи холодно, а так все як звично. Час від часу стріляють стрілковою зброєю. Поясніть, будь ласка, щось тяжеліше. Стріляють безпосередньо там, де розводяться війська, чи там, де не розводяться? Я знаходжусь трохи далі від саме того місця, безпосередньо там може метрів 600-700, тобто я не можу констатувати, але з того напрямку, з іншого напрямку, з різних. Тобто лінія фронту йде полосою і з різних ділянок стріляють. Розкажіть, будь ласка, про настрої мешканців місцевих. Ви ж з ним постійно спілкуєтесь? Так, спілкуємось. Розкажіть, будь ласка, про настрої. Мешканці настроєні по-разному. Я перепрошую, перейду на російську мову, трохи хвилююся. Без проблем. Взагалі у нас... Так, звичайно. Будь ласка. Дивіться, люди настроены по-разному. То есть кто-то боится разведения, кто-то там поддерживает и так далее. Мы здесь общаемся с большим количеством проукраински настроенных людей, и они часто к нам приходят здесь, где мы живем, приходят и высказывают там какие-то свои опасения по этому поводу, что они боятся за себя, там, за других, что они боятся, что им нужно будет переезжать в какое-то другое место и так далее. Есть люди, часть людей, которым безразлично, которым лишь бы там было покушать и так далее. Но нам, по сути, даже если все будут против, мы все равно будем отстаивать интересы української державності, чи в Золотому, чи в будь-якому іншому місті, як ми це робили раніше. Пане Євгене, останнє поточнення. Яким ви вбачаєте сценарій завершення цієї російсько-української війни? Я так розумію, що розведення ви не підтримуєте військ, але і у наступ проти російської армії теж йти не варіант. Яка ваша позиція? Коротко, будь ласка. Смотрите, я не политик, мы люди военные, хоть и бывшие. Мы готовы делать, что от нас будет требоваться. Как мне кажется, как по моему личному мнению, было бы правильно поступить, это заморозка конфликта в таком состоянии, каком он есть. Это даст нам возможность подтянуть силы нашей армии, получить какой-то еще больше опыта, проводить какие-то мелкие, может, наступательные операции или более крупные. И когда будет удачный момент для этого, возможно, будет на своих условиях закончить силовым путем или дипломатическим, там уже будет видно.